Для початку я вам покажу пост Дениса Шмигаля, якщо його хтось не бачив. Він вчора написав. Так, зараз хвилиночку відкривається. Опа. Вчора він написав, що цього дня Друга світова війна увірвалася до кожної української оселі. Нашу рідну землю перетворили на поле бою між двома тоталітарними режимами, внаслідок чого загинули майже 10 мільйонів українців. Це жахливі цифри. Сьогодні ми скорбіємо та вшановуємо пам'ять жертв війни. Серед них не лише солдати, а й мирне населення. Нашим обов'язком є пам'ятати героїзм та відвагу тих, хто пройшов ці темні часи, та вберегти майбутнє покоління від цього лиха. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково проженемо ворога з української землі. Дякую захисникам України та вічна пам'ять загиблим. Ну і потім відбувся апдейт посту цього. Додали, що 1 вересня 39-го року на Львів були скинуті перші бомби, хоча війна і почалася у вересні 39-го. Саме у червні 41-го вона стала трагедією для всіх українців та на всій території України. 22 червня ми вшановуємо пам'ять жертв війни. Прошу не використовувати трагічні події нашого минулого для піару та спекуляцій. От такий пост написав Денис Шмигаль. Ну, не Денис Шмигаль, його прес-служба, очевидно. Не думаю, що він сам веде свою сторінку. У мене було одне єдине питання. А можна було просто нічого не писати? Якби людина хотіла виглядати розумною, то вона би мовчала, як і будь-яка розумна людина. Яка щось не знає, вона мовчить. Або, принаймні, перевіряє джерела. І тоді сказала друга... Наприклад, що маю на увазі? Кожна українська оселя. Панство помічники прем'єр-міністра Шмигаля. А українські оселі в Канаді, в Сполучених Штатах, в Бразилії, в Уругваї, в Парагваї. Там також увірвалася Друга світова війна. Якщо кожна українська оселя. Якщо всіх українців, то яких всіх українців? А українці, які 150 тисяч, між іншим, воювало у складі війська польського. З цим що робити? Всієї території України, де зарубайте собі на носі, ніякої України не існувало в 1941 році, станом на 22 червня, існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка. Так що війна Друга світова увірвалася на територію Української Радянської Соціалістичної Республіки. І треба бути дуже точним в дефініціях, інакше ви отримуєте оцю прутню, яку промовляє за вашою підказкою рот прем'єр-міністра. Крапка. Так, що, а не коли так? Почалась Друга світова війна? От давайте ми визначимо, що таке Друга світова війна. Друга світова війна, на відміну від Першої світової війни, була другою, правда? Ну, логічно, так? Да. Що таке світова? Світова – це значить, що вона мала охоплювати, ти присядеш? Як біля дошки. Супрун, так мене викликала до дошки і сама стоїть. Яневський, з міста відповідаєте, да. Не тягніть руку. Значить, якщо світова війна, давай розмірковувати логічно, це значить, що вона має охоплювати, ну, хоча б якусь частину світу, а не тільки одну її частину, ну, наприклад, Європу. Логічно? Бо старий світ – це ж не є весь світ. Це частина ж не може бути більше за ціле або дорівнювати цілому. Катю, да, логічно? Да, логічно? Логічно. Що робити з тим, що першого, у мене все ходи записано. Вересня 39-го року. Так, якраз ні. Ні? 7 липня 1937 року Японія почала військові дії на території Китаю. Адольф ще нічого, навіть ще не було ще... Ну, невідомо, Адольф вже народився. Ну, він вже народився, да, країна була на підйомі, але ще не відбулася навіть анексія Австрії. І він з балкону Хофбурга, імператорської резиденції. Між іншим, цікава історія. Це єдиний будинок в Європі, який однією родиною будувався і перебудовувався 600 років поспіль. Де він проголосив від імені німецького народу, як уродженець Австрії, про довічне приєднання Австрії до Фатерланду. Логічно? Це було ще за рік, а Японія вже вела війну в Китаї. 1 вересня 1939 року що відбулося? Відбувся напад Німеччини на кого? На Польську Республіку. Правда? Правда. Німецько-польська війна, чи це дорівнює світовій війні? Ні, це дорівнює німецько-польській війні. 3 вересня уряди Франції, Сполучених Штатів, Великої Британії, Америка ще не у війні, оголосили війну Німеччині. Тобто ми можемо говорити, що 3 вересня – це початок німецько-англійсько-польської
Польська армія ще чинила збройний спротив. Німецько-франко-англо-німецько-польська війни. Чотири країни тільки беруть участь, більше ніхто. Логічно? Тобто війна чотирьох країн між собою – це є світова війна? Ні. Ну, логічно, частина не може бути більше або дорівнювати цілому. А країни Латинської Америки, які вступили у війну в 40-му році, можна ж подивитися, просто статтю взяти у Вікіпедії і почитати, в якому році, якого числа, яка країна вступила на боці або тих у війну. А 6 грудня 1941 року у війну вступили Сполучені Штати. Але з ким вони вступили у війну? Тільки з Японії, але не з Німеччини. Так що справа ця є дуже скомплікована. І 1 вересня, воно має таке відношення до Другої світової війни, як 25 грудня до народження Ісуса Христа. Це умовна дата. От 1 вересня. Ну, добре, 1 вересня. Але ж ніяк, ні. Так що в цьому сенсі єдина правильна відповідь великого історика всіх часів. Спитайте В'яневського? Ні, Олега Царьова. Що? Він же це все знав, у нього ж це все в голові було записано. Просто сказати не зміг. От в цей момент він не сподівався, що Рома його на контрударі спіймав. Що? Що? Да. Так що така історія. Треба вчитися і чужого не циратися, і уважно читати або слухати аудіокурси Марка Солоніна. От що я щиро можу, чим я щиро займаюся багато років. Можливо, тому не даю в штангу на таких простих питаннях. Як коли почалась Друга світова війна? Сідайте, Яневський, 5. А коли вона закінчилась, оце нам наступне ми зробимо питання. Опитую, коли закінчилась Друга світова війна? А? Любі друзі, напишіть в коментарях ваші варіанти. А ще не забувайте, що треба поставити лайк, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок для того, аби отримувати сповіщення про нові відео на нашому каналі, тому що в нас немає сталого розкладу і деякі ефіри можуть спонтанно відбуватися.